Продовжується програма «Ранок на Алтаві». Вітаємо усіх наших глядачів з Різдвом Христовим. І наразі поговоримо про різдвяне містечко, яке прямо зараз вже створене біля Оцевому. Так, і з цього приводу ми запросили організаторів, ініціаторів цього дійства. Давайте знайомитися. Сергій Мурза, організатор заходу «Різдвяне містечко. Ніч у Віфлеємі». Доброго ранку. Доброго ранку, з святом вас. Вітаємо вас також. Олександр Храпач, голова громадської організації «Місія милосердя і справедливості». Вітаємо вас. Маємо до вас перше запитання. Взагалі, звідки з'явилася ідея створити таке різдвяне містечко? Ідеї, взагалі, це не... Ця ідея, вона дуже розповсюджена у Сполучених Штатах, і я сам якийсь час прожив там, і коли в минулому році общались зі своїми друзями там в українській діаспорі, і після такого одного з вечорів, які проводились там у Сакраменто, Каліфорнія, я кажу, слухайте, якби нам в Полтаві ви допомогли таке містечко відтворити, і друзі наші, знайомі з діаспори, вони відкликнулись, і ось вийшло так сьогодні у Полтаві. Тобто ідея прийшла з Сполучених Штатів Америки, в принципі, так, і вже до нас. Самого містечка так, але Різдво це не зі Сполучених Штатів Америки, а це по всьому світу. Ідея самого заходу, так? Самого заходу, Як так. довго готувалися? Готувались приблизно за півроку до самого заходу, але основні, скажімо так, підготовчі роботи вже були на протязі, певно, 3 місяців. Шились костюми, більше 100 костюмів, готувались декорації. Це буде проходить на території Оцевому, обласного центру учнівської молоді. Так, 4 січня відбулося відкриття, наскільки нам відомо. Отож, для тих, хто ще не встиг відвідати, що ж чекає на гостей? Шилися костюми, прозвучала така фраза, так? Тобто це буде своєрідне дійство таке, так? Розкажіть детальніше про це. Так, Саша, ти хочеш розповісти? Олександре, Да, так, Олександр. розкажіть більш детально нам, Дякую. що зможуть відвідувачі побачити. Зрозуміло, що в першу чергу я не жив в Америці, я виріс в Україні. І ви знаєте, за моє життя так відбувалося в сільській місцевості, і всі ми колядували, все у нас гарна традиція, ми виросли в такій культурі, скажімо, християнській. Да? Але я розумію, що в той час ми не усвідомили, що це дійсно є Різдво Христове. Да? У кого є, склалися свої традиції. І тому, власне, коли виникла така ініціатива, то зрозуміло, що вона є дуже актуальною для нашого суспільства на сьогоднішній день. Дійсно для того, щоб наша Полтавщина, діти, молодь і доросле населення змогло зрозуміти, що не просто форму Різдва, да, а суть Різдва. І от саме ці локації, які їх там досить багато, 150 акторів буде, і різні, вони дають можливість пережити ту атмосферу, яка була 2019 років назад. Бо, власне, саме ми знаємо, що рахуємо ми роки саме від народження Ісуса Христа. Тому але ми не звертаємо увагу. Ми колядуємо, ми, можливо, збираємося за сім'єю, в сім'ї, за столом, за святком. Але насправді це свято, воно зосередження в тому, що це було народження Сина Божого. І яким чином воно відбувалося, то це якраз свято буде проводитись ніч у Віфлеємі для того, щоб показати, як максимально наблизити дітей і нашу уяву, і пережити дух і культуру цього свята, і якби має на меті, в тому числі, і культурно-просвітницьку роботу. І для того, щоб нашу націю, яка вважає себе християнською, щоб ми максимально змогли привернути до дійсності, да? Як це дійсно відбувалося. І я думаю, що якщо ми дійсно повернемося і кожна сім'я буде усвідомлювати, що це в першу чергу народження Сина Божого, Ісуса Христа. І як це відбувалося, що цей Син Божий прийшов до нас у хліві, і Він прийшов саме для того, щоб нам допомогти, коли наша нація зараз переживає особливі такі трудності, да, важкі часи. І я розумію, що ми, знову ж таки, якщо згадуючи своє покоління і дивлячись Конституцію України, де говориться, що ми, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, то ми маємо все-таки просити і благати милості якраз у Бога. Да? І я вірю, що Бог дасть нам тоді мудрості для того, щоб вийти із складних ситуаціях, але спершу для цього ми повинні усвідомити не просто форму, а суть. Що є дійсно таке є Різдво.
І для того, щоб Ісус Христос родився не просто отак, як колись 2019 років назад, а щоб Він прийшов дійсно в кожну оселю. Щоб в кожну оселю прийшло це те добро, та мир і та любов, яку, власне, Бог Син і прийшов на цю землю, щоб нам дати. І як наслідок потім вже я вірю, що будуть інші плоди у нашої культури і в нашій місцевості, якщо ми будемо повертатися до справжніх історій. Ми впевнені, що відвідувачі відчувають на собі ті, що вже змогли так прийти, і ті, що сьогодні, завтра ще зможуть, вони відчують цю атмосферу різдвяну, так і перенесуться на більше, ніж 2000 років назад. Хотілося запитати у вас, знаходили таку інформацію, що також чекають на всіх, хто прийде, живі тваринки. Чи це правда? Так, так. Що ми плануємо сьогодні і завтра ще мати? Це вас чекають взагалі ідеї, якби на вулиці ми зробили таку реконструкцію пастухів і овечок живих. Буде звучати голос, виходять дітки, співають, якби явління ангелів. І ось пастухи йдуть поклонитись Ісусу Христу, який реконструкція цього, якби шапа, чи як сказати, цієї станції. Люди попадають в зал, і там проходить, як і в ту ніч в Вифлеємі проходила перепис населення, де зустрічали людей римські воїни, де перепис проходив, і ось вони йдуть далі. Тут ціла сюжетна лінія, так? Так, так, ціла сюжетна лінія, і якби люди попадають в такі, скажімо так, на вулицю Вифлеємську, де діти можуть собі зробити парфюми повністю з нуля. Все це можуть забрати потім з собою. Країна гончарства буде, чи є настоящий гончар, можуть собі щось зробити, розмалювати. Також Йосип та Марія будуть там, а також буде пригощення чаєм, кофе, щоб зігрітися трошки. Ось так. Олександр казав, що близько 150 акторів буде, так? Це актори, які звідки вони залучені? Це просто волонтери, чи ви звертались до організацій, які приєднались до вас? Як наші гості діаспора приїхали, там близько 50 чоловік, да? Це і З США, так? Так, і з інших міст також країни приїхали. І, але переважно більше це наші полтавчани, тож вони є прихожанами помісної церкви «Хліб життя», пресвітером якої є пастор Сергій, і інші, якби, хто не байдужі до цієї дії. Ми, власне, скажімо так, цей захід, він міжконфесійний. Він не має на меті представити якусь конфесію, оскільки Різдво, воно міжконфесійне, воно для всіх людей, незалежно від нації, від походження, від твоєї приналежності якої. Тому є цілі, і всі долучилися, власне, розуміючи важливість цієї справи, тому люди відкриті для того, щоб дійсно довести цю дійсність і цю радість до всіх наших. Хотілося б продовжити дійсно вашу думку про те, що ми звикли святкувати так цей день. Чимало збираються за родинним столом, от ми вже про це говоримо дійсно з початку ефіру, але зрозуміти суть цього свята, мабуть, не кожному вдається, і буде цікаво і дітям, і дорослим. До речі, тут немає такого акценту виключно на дітей. Чи буде цікаво дорослим, наприклад, щось подивитися, щось для себе дізнатися? Саме містечко, воно більше для дітей і батьків. Більше для дітей буде цікаве, сімейне, якби. 7 числа, тобто сьогодні, на 11 годину буде проходити різдвяний концерт. Це відкрито для всіх. Це колективи ЗЦВОМу, це буде учасники з діаспори США, сольні номери. Також будуть полтавські наші люди участвувати в цьому концерті. А також 8 січня, тобто завтра, до нас приїжджає театральна група із Києва, «Місія Еммануїл», які будуть церкова програма різдвяна. Буде дуже цікаво на 11 і на 13:30, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось теж буде дуже цікава програма з звірями там і виставами представлена, тому запрошуємо. Вже на 11-й нехай всі приходять і до самого вечора. Так. І залишаються. 8 січня, завтра це буде заключний такий день. Да.